Водна поліція полює на браконьєрів. Правоохоронці вже притягнули до відповідальності понад 650 порушників. У зловмисників вилучили понад 7,5 тонн риби та інших водних біоресурсів. Збитки, за оцінками експертів, сягнули понад 5 мільйонів гривень. Поліцейські стверджують, що працюють у посиленому режимі у зв'язку із початком сезону нересту. У нас нізов'я Дніпра, вся риба заходить на нерест. И на зимовальных ямах остается здесь зимой. То есть объемы рыбы колоссальные, в том числе и осетровые. Впродовж квітня у рамках операції «Нерест» правоохоронці вже відкрили 119 кримінальних проваджень. Більшість із них пов'язані із незаконним заняттям рибним, звіринним або іншим водним добувним промислом. Але також поліцейські викрили порушників за незаконне зберігання наркотиків, незаконне поводження зі зброєю, крадіжку та незаконне заволодіння транспортним засобом. У браконьєрів вилучили плавальні й інші транспортні засоби та більше 1500 одиниць знарядь незаконного вилову риби.